Ти купив печенюжок? Заварюй чай. Від чаю не відмовлюсь, дякую. Слава Україні! В етері не коротесенькі випуски ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Що ж, шоукейс Xbox'у справді був найцікавіший серед трьох основних. І все через те, що Філ стріляв трейлерами немов як з кулемета. І оцих бла-бла-бла було прямо по мінімуму. Стартанула виставка дуже бадьоро із показу нової Fable. І тут, звісно, хочу дорікнути Мікрософтам, що обіцяли вони мінімум сініматиків та максимум геймплею. Брехня! Таким чином просто збрехавши, бо їхня конференція була так само переповнена CGI-ними трейлерами, як етер конкурентів із Sony. Це інтернет, він пам'ятає все. Наступними показали ту саму гру за всесвітом зоряних «Він» від Ubisoft. Ігровий процес якої показуватимуть уже на окремій презентації сьогодні о 20:00. Ввечері, кажуть, буде інтересніше. Подою корів. Попораюсь і приїду. Ще було анонсовано абсолютно незрозумілу гру від творців We Happy Few. Обіцяє бути щось цікаве, але з сініматіку ж нічого не зрозуміло. Хотів, щоб гарно. Потім від них же запрезентували гру, яка дуже схожа на Bioshock. Причому як ігроладно, так і графічно. Пробачте, мабуть, сталося якесь непорог. Начувайся, плагіатор, наша баба-адвокатор зробить з тебе форшмакатор. Піс, піс. Ні, ну серйозно, гляньте, тут графіка приблизно така ж, як і була у Infinite. А він, на секундочку, релізнувся у далекому 2013-му. Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр. Потім був трейлер Payday 3 та вперше продемонстрований геймплей Avowed. Або Avowed. Того, в що гратимуть фанати древніх сувоїв в очікуванні шостої частини. Точної дати релізу, на жаль, немає, проте обіцяють релізнити десь у 2024-му. Тоді як The Elder Scrolls 6 не має взагалі жодної дати релізу. І була анонсована приблизно 5 років тому. Майже одночасно із другим сталкером. Справді? Так. На осінь заанонсували початок продажів чорного Xbox SS. Повір, це місце міняє людей. Правда? Яким же чином? Я був раніше білим. Крім кольору, від звичайного Series S він відрізняється ще кількістю пам'яті. Так у чорненькому буде цілий 1 терабайт. Мало. Також надзвичайно багато говорили про Starfield. Якщо коротко, 10 із 10 – No Man's Sky, Skyrim і Mass Effect Andromeda змішане все заразом. Сподіваюсь, без страшенних багів спокійнесенько зарелізиться 6 вересня цього року. Дай Боже. Коштувати буде це все діло, якщо ви захочете придбати в Стімі 1700 гривників за звичайне видання і за преміум 2500. Але навіщо витрачати такі великі кошти, якщо гра релізиться в перший день в Game Pass, який коштує всього-навсього 190 гривнів на місяць? Нащо, яка мені з цього користь? Далі жахнули кінематографічним фрагментиком Hellblade 2, що теж обіцяють десь без точної дати на 24-й рік. Потім показували сраку. Так, ви почули все правильно. Так-так, сраку з нового трейлера Like a Dragon. Ола срака! Яких, уявіть собі, вже анонсували двійко. Конкретно цей має під заголовок «Нескінченне багатство». Forza Motorsport вийде 10 жовтня цього року. Вже після того шалено базували поляки із CD Projekt Red, показавши більше доповнення до кіберпанку під назвою Phantom Liberty, яка на релізі матиме офіційну українську локалізацію. Це фундаментальна річ. Та не матиме озвучення мовою країни 404. Чудесно! Крім того, в день виходу DLC 26 вересня цього року і основна гра отримає повний текстовий переклад. Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли. Не тільки CDPR видавали базу, до українізації долучились і 11-біт, що заявили наявність офіційних українських субтитрів у другій частині Frostpunk. Нех жиє вольна Польська. Нех жиє вольна Україна. Юбіки вчора нарешті показали багато ігрового процесу нового спін-оффу Far Cry. Ой,
Себто аватар Frontiers of Pandora. Попереджаю, дуже важко зловити якийсь конструктив в тому, що ви почуєте далі. Ні, ну реально схожеш. Із більш прокачаною графікою, хоча це не дуже погано насправді. Far Cry зламати важко. Суб'єктивне твердження, але навіть шоста частина грається доволі прикольно. О, слухайте всі, ми робимо оціночні судження! Аватарський сюжет, походу, теж буде побудований на тій же основі. Ви герої, що будете піднімати рух опору. Тільки цього разу, сподіваюся, обійдеться без аванпостів. Шансів ноль. Так. Новий принц Персії виявився теж не таким же й поганим, як я думав. Wait a minute. Та, не вірю, що я це кажу. Бо особисто я не люблю платформери, та й напевно грати в це не буду, але деякі кат-сцени та механіки добивання виглядають соковито. Попри доволі таки посередню графіку, яку можна виправдати стилізацією. Що за хрінь? Що? Хто так малює? А от асасини в Міражі сюжетно будуть пов'язані з Origins. І хоча юбіки обіцяли гру без мітологічних ворогів, у грі вже засвітили якусь дивну почвару, схожу на мумію. Шайтан, шайтан. Тікають. Крім того, у грі буде режим ульти, під час якого ви зможете обрати кілька ворогів і тупо відразу вбити їх, просто телепортнувшись до них. Ненавідь за портані. Показали концепт, як приблизно Ubisoft хоче, аби виглядав VR-ний асасин. Але це був CGI, і ми поки що не знаємо, як насправді виглядатиме той ігровий процес цієї гри. Чекали щось про Skull and Bones? Так от, для вас приготували пісеньку. Що, пісеньки замало? Ну не сумуйте, тримайте щоновину про закритий бета-тест, що пройде з 25 по 28 серпня на консолях та ПК, от тільки на ПК лише в крамниці Ubisoft'ів. Зареєструватись на це діло ви можете хоч зараз. Показали 10 хвилин ігроладу Star Wars Outlaws. 9 чи 10? 10! Виглядає приблизно так, як серія джедаїв від Electronic Arts, але без світлових мечів та з літаннями на зорильотах. Точної дати релізу нема, але обіцяють встигнути на 2024 рік. А може ні. А от на шоукейсі Capcom майже нічого цікавого й не було. Майже нічого. Ну, була надзвичайно дивна Канітсугамі Path of Godness, але її вже показували на презентації Мікрософтів, та й до того ігроладу неї надзвичайно дивний. А також сумної новини про перенесення Прагмата на невідомий термін. І трохи її ігроладу, щоб фанати не впадали у відчай. Цього я точно не чекав. Я теж. Чесно, ще хтось спантеличений? Не це збирався почути. Ну і трішечки наостанок показали другу Dragon's Dogma. Але більшість цих кадрів ви і так могли вже побачити на трансляції в Мікрософтів. Як то кажуть, і вашим, і нашим. Hi-Fi Rush отримає режим аркадних челенджів, 5 нових оригінальних пісень та 2 нових типи ворогів, а також купу нових скінів та прибамбасів для фотомоду в новому доповненні, що релізниться 5 липня. Пора грати. Я вже граю. Це його. Не думав, що буду розповідати цю новину, але на минулому етері, де ганяли Алана Вейка, просили, тому тримайте. Тричі просити себе не заставлю. GSC разом із Non-Stop випустили лімітованого енергетика. Але не в гру, а в реальність. От звичайнісінький такий собі енергетик, але з якою прикольною баночкою. Ну, за спільну справу. Фанатам Сталкеру є чим себе бавити, а вже ж не тільки енергетиками. Ну і не самою грою, бо вона невідомо коли вийде взагалі. Розважитись до виходу якої, напевно, можна буде настільною грою за мотивами серії. Що за перший день на краудфандингу зібрала 400 тисяч доларів із необхідних 50 і має всі шанси релізнитись раніше за другу частину Сталкеру. Дуже дотепно. Говард похизувався, що легендарний Небокрай продався накладом всього-навсього у 60 мільйонів копій. Під час розширеного шоукейсу коробки показали ще більше ігроладу брехні П. Так не дивуйтеся. Це відео було прямо надзвичайно детальним. Тому ті, хто хоче розібрати що до чого в Souls-лайковому Пінокіо, можуть глянути за посиланням в описі. Чесно? Чесно-чесно.
20 червня у Fallout 76 пройде спеціальний івент із вовкулаками. Так, ця гра досі жива. High on Life отримає доповнення під назвою High of Knife. Та, не тільки я вигадую геніальні назви. Дати релізу проєкт немає, але має трішечки ігроладу. Ну і ще, що доповнення, напевно, буде платним і, скоріше за всього, не вийде в Game Pass на старті. Щоб тебе! Embracer Group оголосили про початок величезної реструктуризації, що, скоріше за всього, означає масові звільнення співробітників. Філі, тебе звільнено без вихідної допомоги. Холера! Нагадаю, що ембрейсери тримають коло себе росіянців із Saber, під якими, до речі, працюють і творці серії Metro 4A Games. Сподіваюся, представників країни непорозуміння звільнять, а 4А нарешті підпорядковуватимуться комусь іншому. Це ж аутсорс, там не жартують. Розробники другого Dead Island повідомили, що перше велике доповнення про мільярдера в зомбі-апокаліпсисі вони планують випустити ще цього року. А от наступне про порятунок Лос-Анджелеса, можливо, і всього світу, варто очікувати в 24-му році. Чи можуть вони теоретично це зробити? Теоретично можуть. Всемережжям ширяться кадри ігроладу 6-го Armored Core. І хоча гра візуально й не нагадує попередні проєкти From Software, проте я впевнений, дупу підпалювати вони будуть так само. Ну ви погляньте на ці кадри! І розрив жопи вам гарантований. До речі, графіка в грі така собі. Проте й проєкт релізиться на пастген консолі PS4 та Xbox One. Філімон Спенсер взяв і заявив, що найближчим часом не варто чекати нових видів та підвидів консолі Xbox. Філ? Філ? Гей! Так ото нагадаю, що чорненький SS – це не нова модель, це абсолютно та ж сама консоль, що й була на початку, тільки іншого кольору та з більшою кількістю пам'яті. Першому Last of Us-у виповнилося 10 років. Ні собаки, ні слухняні не поділилися жодними новинами про свої майбутні проєкти. Усе складно, кругом туман. В новому PS Plus преміум підписникам не роздадуть майже ніч цікавого. Ну, хіба останній Deus Ex та шостий Far Cry. Взагалі список забавок доволі солідний, хоча переважна більшість то старі проєкти або інді. А раніше як було? Раніше все було як завжди. Нам давали, ми собі їли. Крім того, Sony повідомили, що тестують хмарний геймінг забавок PS5 для PS5. Ви ще не зрозуміли, так? Тобто ви зможете грати в PS5 проєкти, не завантажуючи їх на консоль. Було б круто, аби таке працювало ще й в браузері. Ні, не злипнеться. Ну або хоча б з четвертого PlayStation-у теж. IGN стверджують, що анімешний Mortal Kombat знову повернеться на екрани, аби розповісти ще одну історію, але цього разу конкретно про Джонні Кейджа. Дати релізу нема, але відомо, що пан Ед Бун повернеться до ролі виконавчого продюсера. Супер! В новому оновленні Metal Hellsinger отримала офіційну українську локалізацію. Переклад поки тільки доступний на Xbox-і, але незабаром з'явиться і на інших платформах. О, а я вже майже й забув про старого ватного вірменина, що кректить на фінальному рівні. Взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там йоп твою мать! З іншого боку, якщо грати як рак, він і не закректить, а українізацію підтримувати треба. Але це вже вирішувати особисто вам. Гроші йому вже все одно пішли, і до того ж видавець не є проросійським, а це лайно просто дуже відоме. Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло-факт, з яким тобі доведеться змиритися. Розробку нової частини кіберпанку очолить керманич створення доповнення до першої частини під назвою «Ілюзія свободи». Тебо боже щастя, майстри! Пан Ніколас Кейдж заскочив до студії Коджимбо, ніяких подробиць нема, але, можливо, Микола заходив зробити камео до другого Death Stranding. Сфоткує нахрен оце хрінь пойми, що? Ні. До того ж, він вже світився у ігрових всесвітах, як грабельний персонаж в Dead by Daylight. Там Valve почали нарешті виводити нове дієвидло парової крамниці з демо в реліз. Так, тепер інтерфейс став подекуди більшим та габаритнішим, але місцями ще меншим, ніж був до того. Коротше, дуже незвично, але з часом адаптуємось. О, я б так не сказав.
Розсомаха від інсомніяків, напевно, знаходиться все ще на ранньому етапі розробки. Один із сценаристів Insomniac Games, пан Нік Фолкман, повідомив, що він тільки от почав роботу над Вульверином, нещодавно закінчивши з другою частиною Спайдермена. Проте ми справді закінчили? Ні. Не встигла зарелізитись демка брехні П. Друзі, знову вітаю. Як модери вже докрутили до неї скін персонажа з Bloodborne. Приблизно ж такою швидкістю і створилась фанатська локалізація демки, що має відбутися із повною грою на релізі теж. Посилання на канал автора перекладу залишу для вас в описі під відео. У доповненні High on Life буде 52 нові персонажі. Жоден з них вже не буде озвучений голосом Джастіна Ройналда. Через звинувачення в домашньому насильстві його поперли з усіх проєктів, до яких він був причетний. Жодним чином його не захищаю, але якщо раптом виявиться, що він таки не винен, то з ним трапиться приблизно та ж ситуація, що і з Джонні Деппом, якого теж поперли звідусіль наперед. Але і студії також можна зрозуміти, підстрахуватись якось треба. Панове! Цей абсурд мене добив. Нарешті релізнулась нова частина Layers of Fear від базованих поляків із Bloober Team. Для фанатів серії, що мають попередні частини франшизи, це буде коштувати всього 330 гривників. Оце я розумію регіональні ціни. А от для тих, хто не має в бібліотеці першої гри, новинка коштуватиме 510. Так, це теж стартова знижка, оскільки звичайна ціна рівно 600. Акція діятиме до 22 червня. Нагадаю, що гра має офіційну текстову локалізацію українською. Купувати необхідно обов'язково, якщо хочете, аби українська й надалі була в більшій кількості проєктів. Так має бути. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.